Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та її ведуча Олена Клепа. Сьогодні у нас в гостях дуже творча та талановита людина. Лауреат різноманітних конкурсів, активний учасник Народного театру імені Миколи Троянова та оперно-вокальної студії імені Ніни Западинської, мешканець нашого міста Микола Матвієв. Вітаю вас в нашій студії. Дякую. Пане Микола, розкажіть, будь ласка, трошечки про себе. З чого взагалі все розпочалось? І якою творчістю займаєтесь, для тих, хто не знає? Ну, я родився в селі Богоявленське, тоді воно було, а зараз це Корабельний район. Коли мені було 4 роки, а це якраз йшла війна, і в травні 43-го року я з мамою сидів під хатою і співав. А мимо проходили два німця із зброєю. На хвилинку зупинились і говорять: «Мутер, кіндер, корощо, корощо!» Засміялись і пішли. А пісню, яку я співав, можна декілька слов? Да? Можна, звичайно. Вона називається «В небі зйоздочки горять». «Марш вперед, воздушний флот! Красные пилоты, в небе звездочки горят, в небе самолеты, через море пролетим, отстоим границу». Вот такая-то первая песня, мне было 4 года, и вот это я по-детски співал. А потім, як далі розвивалося, коли ви десь навчалися співати, ну, чи ні? Ні, ні, я це все самотужки. У мене добре співала мама. Вона співала в церковному хорі. У неї чудовий був голос. І вона передавала мені оці всі нотки і мелодії. Тобто можна сказати, що вона вас навчала? Так, вона вчити. Навчала, так. Да. А більше я самоучка. Да. В школу пішов. І там заспівав перший раз «Реве та стогне Дніпр широкий» у другому класі. Тому що мій дядя подарив мені кобзаря, я вивчив на пам'ять, а у школі в нас тоді був музикант, і на лінійку виходили, і він грав, а хто, що, хто танцював, хто співав. От я перший раз виконав «Реве та стогне Дніпр широкий». Да. А коли ви вперше вийшли на сцену? Уперше на сцену я вийшов уже в армії. В армії у нас був ансамбль полковий, і у полковому я перший раз вийшов на сцену і прочитав свої гуморески і пісню заспівав. Тобто ви ще пишете гумор, правильно? Так, так. І вірші пишете. То розкажіть трошки про цю лірику, сторону гумор вашої творчості. Адже от ми про вокальну сторону зрозуміли, що ви співали, так? А от про гумор, про те, що пишете самі вірші, ви ще не розповідали, коли почали писати. Ага. Гумор я почав писати десь із 3-го класу. Так. Ну, наприклад, от такий хитрий Гриць. Грицько школяр. На тата став давити, щоб той сідав уроки з ним робити. А батько й каже: «Годі, свої роки я сам привик виконувати уроки». «Ну, добре, добре, Гриць», – стішає тата, – «виконуй сам, не буду заважати». Оце був перший мій такий гумор. Один із перших віршів, так? Я знаю, що ви нам хочете ще зачитати гуморески. Що це за гумореска? Гумореска називається «Пес Барбос та повчальний крос». До озер через луги, там, де верб зелені шати, йшли природи вороги, браконьєри, торбофати. Поспішали мимо плес за Гаврилом здоровином, збоку біг цибатий пес, дресирований Гаврилом. Що не шах, тріщить лоза, пруть нема на них холери. Ось і озеро краса, і зупинились браконьєри. Одігнавши пса рудого, підізвавши дух Микол, достає Гаврило тол і дружкам говорить строго: «Киньте к бісу цигарки і забріть у цю хвилину, бо як бахне, на куски рознесе вас по долині». Прикріпив Гаврило щур
стол до палки закидалки. Запалив Бікфордів шнур і жбурнув на воду палку. Ліг на землю на живіт, простягнув тремтячі руки, 5 хвилин і гримне світ. І спливуть соми і щуки, але світ не без чудес, не забудь їм ту рибалку. Як уздрів служака пес, що хазяїн кинув палку, гавкнув глухо і туди, діставати, як привчили, палку в зуби і з води пре до берега щосили. Принанив, а шнур горить, торбохватом не до рибки. Щур, ой Боже, гомонить, у 2 Микол волосся дибки, 2 в майках і трусах, щур Гаврило в тілогрійці, чешуть так, що глянуть страх, хоч записуй олімпійці. Шнур горить, швидше крос, обернуться торбохвати. З вибухівкою барбос наступав уже на 5-й. Марафонську боротьбу тим скінчили браконьєри, що залізли на вербу і притихли, мов тетері. Під вербою став і пес, кинув тол, махнув ганяти. Мить і див аж до небес, бахнув тол, гучніш гармати. Бахнув так, що їх труси над вербою закружляли, а хутряни, картузи з неба й досі ще не впали. Сполошилось все село, збігли всі, дорослі і діти, глянуть, що ж там вибухнуть могло, що ж там може так димити. Дим розвіявсь, і тоді всі уздрілі в ту ж хвилину на чорній від копоті вербі страшну і рідкісну картину. 3 невідомі всі суб'єкти, без всяких ознаків життя, немов невпізнані об'єкти, повисли на верби недопуття. Один висів униз ногами, руки розкинувши хрестом, 2 інших вниз головами, гіляками підперті, мов шестом. Людському здивуванню не було меж. Природа задала складну задачу. Колись на вербах немовлят ловили теж, але дорослих негрів перше бачать. Як ті оговтались від шоку, про допомогу почали благати, їх всіх зняли з верби і швидким кроком понесли до озера купати. А скільки реготу було, коли за ноги та за руки кидало в негрів воду все село, а ті вспливали, немов соми та щуки. Що вас надихнуло на створення цієї гуморески? Це Степан Олінік надихнув мене. Но я замітив тут неповноцінність. У нього не до кінця було ясно, що ж буде далі. І тому я продовжив половину тексту, добавив, дещо переставив, і ось получилось отак. Що вам більше подобається, писати гумор чи співати? Відверто кажучи, і те, і інше. Так. По настрою я то читаю гумор, то співаю. Але все ж таки є таке, що найбільше подобається? Ну, більше гумор мені подобається. Тому що я смішу людей, і їм легше становиться на серці. Як ви підбираєте, можливо, теми, репертуар свій? Я знаю, що ви читаєте не тільки свої гуморески. Так, я різних авторів читаю. Я репертуар своє, якщо я пишу, то я... по епізодам, який епізод я зустрічаю, і на цей епізод пишу гумореску. А інших вже то, що вони напишуть. Тобто можна сказати, що вас надихає ваше життя? Так, так, так. А в чому, це життя, в чому найбільше? Життя. Про що найбільше пишете? Я найбільше пишу про наше злиденне життя, да, про те, як люди допускають помилки, щоб не допускали, які недостатки у нашому житті, як їх покращити. Ось так. А можете нам ще зачитати? Гумореска називається «Хвороба очей».
скаржиться Степану сусідка Серафима. Щось зробилося погане з моїми очима. Як зайду я на базар, ступлю 2-3 кроки, мої очі, як у зайця, крутять в різні боки. А як гляну на ціну, хрещусь, як від сказу, бо влазить аж на очі, аж на лоба мої очі зразу. А зарплату получу, цілий місяць плачу, тому що я її ледве-ледве бачу. Така гумореска, начебто і смішно, і з іншої сторони якось трошки чи сміятися не хочеться. Ну, так, ну, висмію от таке злиденне життя. Зрозуміло. Яку роль в вашому житті займає і гумор, і вокал? Відверто сказати, половина мого вільного часу забирають і гумор, і вокал, і ці пісні. Не тільки гумористичний, а й, ну, як сказати, ліричні, сердечні, мабуть. Лірічні, так, сердечні. Лірічні про кохання? Ну, і про кохання, ясна річ. А що? Є якась, яка вам найбільше подобається, можливо? Пісня яка? Ну, мені найбільше сподобається, яку я написав «Зоре моя коханая». Це ви самі написали? Так. А про що пісня? Про кохання, щоб, що, один куплет чи три? У мене три куплети. Давайте хоч один. Один. На жаль, музики немає, але хоч все так. Все життя я по світу блукаю, зневажаючи долю свою, і весь час безупину шукаю зіроньку коханою мою. Зоро моя, зіроніко, як тебе впізнати? Серед неба синього інших зір багато. Зоро моя, зіроніко, як тебе знайти? Не ховай за хмарами, а світи, світи. Така гарна лірична пісня. Скільки взагалі у вас творів є? Ви рахували чи не рахували? Не рахував, ну приблизно десь 120, ось так. Це 120 гуморесок чи 120 вокальних? Чи взагалі? Ні, це гуморески. Так, вокал то окремо. Вокал менше, вокал в мене там менше. До 20 може. А де ви зазвичай виступаєте? Може, в яких заходах берете участь? Основному мене запрошують ось на свята школи. Інтернати бувають, бібліотеки, а то з концертами ось із нашої студії виступаю, да, з концертом. У мене свої репертуари, у них свої репертуари, ну і з своїм колективом. Дуже хотілося б зупинитися трошки на школах. От як діти зараз сприймають взагалі гумор, як вони вас слухають? Більше всього діти дивляться, яка тема. Якщо я висмію когось, вони десь так сумні. А якщо я просто відверто говорю про якесь цікаве дивство, тоді вони сміються більше. На початку програми я нашим глядачам сказала, що ви є лауреатом всеукраїнських конкурсів. Так. Що це за конкурси були? Перший конкурс, я пам'ятаю, був, називається «Весневі посмішки», це десь у 2012 році. Другий конкурс у нас був всеукраїнський імені Павла Глазового, це вже у 2005 році. І третій конкурс, це у Львові був «Грицева наука». Це він був у 2016 році. Я так розумію, там були тільки призові місця. Ну, ясно. Лауреат – це перше, друге, третє лауреат. А далі… А вам який найбільше запам'ятався з цих всіх трьох? Павла Глазового. Павла Глазового? Так, я так розумію, ви дуже полюбляєте читати гуморески. Так, так, так. А хотілося б ще трошки повернутися до заходів, в яких ви берете активну участь, адже у нас також є можливість переглянути невеликий відеофрагмент з Дня Перемоги.
запитую баби, Мусі, дружина сусіда Савуна, а чому у вас 10 півнів, а курка лише одна? Щоб всі її одну кохали до жаги своїх сердець, і щоб щодня в ній несла 10 штук яєць. Мій же півень вінчений приносить лиш розчарування. Хай хоч курочка зазнає щасливе кохання. Їдуть разом у вагоні офіцер дебелий, гарна дівчина, бабуся і хлопчак веселий. У тунелю літає потяг десь на перегоні і стає, як серед ночі, темно у вагоні. Умить лунає поцілунок і удар по пиці. Потяг вийшов із тунелю, мчить по залізниці. Офіцер з-під лоба либа, дико, мов злодюга. Нижче ока у фашиста синій ліхтарюга. Їде, думає бабуся, проклятущі фріці, цмокнув дівчину в тунелі і схопив попиці. А дівчина про фашиста дума: тьху, поганий, до бабусі цілуватись ліз бандюга п'яний. Та бабуся молодчина, видно, жінка горда, так ударила попиці, що напухла морда. А що офіцер до ліхтаруги прикладає хустину, кривить морду дикувато і дума про хлопчину. Бач, в тунелі цмокнув дівку, наче ненароком, а я маю через ногу ліхтаря під око. А хлопчина їде і дума: от робота чиста, сам себе у руку цмокнув і угрів фашиста. Недавно відбулась прем'єра оперети «Сватання на Гончарівці». Яку роль ви виконували і взагалі ваше враження від цього спектаклю? Я виконував роль старости. Тобто ми сватали дівчину, яку хотіли віддати за багатого стецька. Ну, а ми старались висватати за доброго, чесного, але бідного кріпака. Кругленька, налита з краями ровненька, тим-тим ти мені мила, що очі наповна. Когда втоплю в тебя свої уста, скажу всім так, много я літа. Не бойся, чарка, я тебе не струшу. Лейся у горло, воскресили солдатську душу. А щоб мені не сухо пить, при чарке вот что стану говорить. Здравствуй, батька з маткою. Веселися своєю дитяткою. Радость свою величайте. І нас не забувайте. Здравствуй, князі з княгиною, молодої господини. Любіть вас, пийте, гуляйте і чоловічество розплужайте. А на кінець вот пароль. Здоров'я цієї компанії чесної. А щоб наші молоді так вибрикували. Кушайте ж страву, просимо. Ой, це вже кружечки йдуть. Дай Боже вечір добрий. Помагай би вам на все добре. Просимо на хліб, на сіль і на сватання. Проходьте, дівчата, проходьте та пригощайтеся. Та ми при людях їсти не подоба нам. Так, кучі ми вам заспіваємо та ваших молодих повеличаємо.
Ой. Так, обов'язково. Так оце, вона для мене занадто легка, ця роль, але людям сподобалось. Так, так, оплески були, кричали «Браво!». Да. Зал був переповнений, стояли навіть люди в партері. Я навіть ніколи не бачив, щоб у російському театрі був так переповнений зал. Да. А от на нашу і на першу оперу Наталка Полтавка, і на оперету «Сватань на Гончарівця» зал був переповнений. Просто чудово. Люди приймали з бурними аплодисментами. Як ви потрапили взагалі до оперно-вокальної студії? Дуже просто. Я знав, що є така оперно-вокальна студія в Миколаїві, і прийшов до Ніни Григорівни Западинської і просто сказав, я хочу участвувати у вашому колективі. Ну, вона говорить, добре, давай я тебе послухаю. Я її заспівав, вона сказала, це ти вже нас учасник. Так просто. Так просто, а да. Що ви, можливо, порадили тим, хто боїться брати участь у таких от заходах масштабних? Сам хоче співати, собі співає, а от на люди боїться вийти. Що б ви порадили таким людям? Ну, таким людям що ж порадуєш? Сміливіше братись за те діло, яке вас дуже-дуже цікавить. І все. І не боятися нічого. Які у вас творчі плани на майбутнє? Ну, плани в мене на майбутнє. Ясна річ, що хочеться іще поучаствувати у гумористичних операх.
чи оперетах, так, тому що я сам дуже люблю юмор. Дякую вам, що ви були сьогодні з нами. Подарували багато нам гумору, розповіли багато чого про себе, заспівали наживо, навіть без музики, у вас дуже гарно виходить. Дякую вам, мої любі глядачі, що ви також були з нами, і зустрінемось з вами рівно за тиждень.